точно ні до чого. І вона зараз скаже, у нас якісь справи, ніхто не тримає нікого. Я не думаю, я не думаю, хеппі-енд історії свої. Я виняковую, я виняковую суд твою мовою. Підпалюся комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не та, аркуш чистий я дістав. Собі полювати тебе, я вже вполювала.